У сучасних умовах розпізнавати загрози стає дедалі важче. Маркери – свій, чужий, добро і зло – досить розмиті. Вони не визначені як біле і чорне. І це є основними проблемами національно-патріотичного і військово-патріотичного виховання. Але вихід може запропонувати військово-патріотична гра «Кіберджура», яка має інструментальні методи визначення загроз і дозволяє розробляти адекватні алгоритми реагування на ці загрози. Вітаю! Кіберджура – це не просто реакція на виклики часу, на зміни технологій, на нові види озброєння, на нові процеси. Це глибока історія, це 30 років творення цього процесу, творення військово-патріотичної гри «Джура Сокіл». Сьогодні у нас в студії Борис Кріпцов, голова дитячо-юнацького товариства «Січ», член головного штабу національної всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Пане Борисе, розкажіть нам, будь ласка, про історію виникнення «Джури» в Україні. Вітаю, шановних глядачів, і хочу сказати деякі речі про гру «Сокіл Джура». В державному гімні України є такі слова: «Покажемо, що ми браття козацького роду». Яким же чином ми маємо показувати, і чому ми маємо показувати, що ми козацького роду? Річ у тім, що ми живемо в державі, в парадигмі козацької держави, і в тій парадигмі, яка створена ще Богданом Хмельницьким і козацькими війнами за незалежність України. Ми будемо говорити про виховний процес, про те, яким чином були виховані ті лицарі, які готові були жертвувати своїм життям за те, щоб оборонити державну незалежність. І будемо говорити про деякі виховні системи, які на сьогоднішній день не втратили своєї актуальності. Зокрема, ми будемо розглядати ту систему, яка побутувала в війську Запорозькому низовому, те, що ми знаємо під назвою «Січ», теж там, де були діти, виховувалися в середовищі дорослих козаків, які ми знаємо під назвою «Джури». Які документи офіційні ми маємо про те, що така система існувала? До сьогоднішнього дня дійшли писані документи з історії Січі. Це архів Коша Нової Запорозької Січі 1713-1776 року, фактично до знищення останньої Січі Катериною. І от коли ми розглядаємо цей архів у справі 86-й, є таке повідомлення, що у вересні 1760 року на Січі був виявлений випадок захворювання на чуму. Щось перекликається з нашим сучасним карантином. І фактично на Січі був введений карантин. І з введенням цього карантину в першу чергу подбали про дітей. Один із документів, які опубліковані в журналі «Архіви України», це рапорт Коша про вивезення учнів січової школи на один з островів Великого Лугу в зв'язку з загрозою епідемії чуми. Козаки швидко справилися, вже у вересні почалася загроза, а в січні вже карантин припинили, на відміну від нас сьогоднішніх. Це є офіційний документ, який стверджує про те, що на Січі виховувалися діти. Крім цього, ми маємо ще праці академіка Дмитра Яворницького, де також згадується про те, що на Січі виховувалися молоді люди, які потім ставали козаками. А тож, оскільки на Січі була безшлюбність, то звідтіля ж поповнювалися ряди. Вони поповнювалися не готовими дорослими козаками, а козаки виховували собі зміну. Із більш сучасних уявлень, вже, правда, це минуле століття, ми можемо звернути увагу на таку картину. Це Фотій Красицький, називається «Гість з Запорожжя». По опису цієї картини ми бачимо, що на полотні зображений пасічник, колишній запорожець, літнім днем приймає гостя козака-запорожця. Запорожець сидить з бандурою біля куреня, розповідає, звичайно, про свої пригоди. І перед ним гостина, а дружина господаря привела дітей, щоб показати гостю. Дівчинка така впевнена, а хлопчик такий засоромився, мене шапку. І, очевидно ж, і гість, і пасічник задумалися про те, що ж чекає цього хлопця. А річ у тім, що от уже в такому віці
хлопчаків, як правило, це були небіж, племінників забирали на Запорожжя, і родичі, в першу чергу родичі, займалися їхнім, були так ніби кураторами, скажімо, по сьогоднішньому, в сьогоднішній термінології, опікувалися ними, були опікунами, і вони були їхніми джурами. Але самі діти були в дитячому колективі. Причому із цих же документів ми знаємо, що було дві вікові групи. Тобто є така природовідповідність, те, що педагогіка взяла значно пізніше, ніж існувало в козацтві, ці розподіли за віковою психологією. І кожна із цих вікових груп обирала собі власного отамана. А що означає «обирала власного отамана»? Це означає, що діти здійснювали рольову гру, вони гралися в козаків, вони вчилися козацькій майстерності, вчилися взаємодії, фактично в такий спосіб соціалізувалися і в процесі цієї великої гри ставали справжніми дорослими козаками. Це ж була школа самоврядування? Це була школа соціалізації. Самоврядування – це тільки один із елементів. Та ні, от я думаю, що і самоврядування теж важливо акцентувати для вас. Ні, в першу чергу це взаємодія. В другу чергу це вміння дати собі раду, це самозарадність, це вміння приймати рішення і брати на це відповідальність. Тому що коли обирають старшину, а вона достатньо швидко міняється, то це школа лідерів. Тобто тут дуже багато речей, які вже, це ми бачимо документ 18 століття, а реально ці традиції тягнуться від самого заснування українського козацтва. Ну, саме не українського козацтва, а війська Запорозького низового, це як підрозділ українського козацтва. Тому що на сьогоднішній день ми могли би розглядати дві системи. Систему виховання на Запорозькій Січі і систему виховання в реєстрових козаків, а пізніше на Гетьманщині. А вони відрізнялися. І в першу чергу відрізнялися тим, що на Гетьманщині в реєстрових козаків було присутнє родинне виховання і була присутня первинна материнська школа. Там існували дещо інші механізми. На Запорозькій Січі, там де була січова школа, там де були джури, це було громадське виховання, де виховувала громада і де було самовиховання дітей саме в цих дитячих колективах. І оцей принцип пізніше, вже у 20 столітті, коли руйнується патріархальна родина, цей принцип став притаманний для цілого світу цього громадського виховання. Наприклад, англійський генерал Баден Пауел, коли створював свій скаутський рух, то він знайомився з системою іншого лицарського ордена, іоанітів, яких ми знаємо як Мальтійський орден. Там так само існувала система виховання майбутніх лицарів. Оцей от момент громадського виховання був один із витоків скаутського руху. Те, що зараз, наприклад, в світі існує скаутський рух, чи існують інші громадські рухи, то в 17 столітті вже українське козацтво саме в іпостасі Січі мало ці дитячі громадські організації, молодіжні дитячі громадські організації. От. І те, що на сьогоднішній день ми вважаємо, що то анахронізм, але то анахронізм, який має свої закони, і ці закони діють в людському суспільстві і по сьогоднішній день. Тобто громада має виховати собі заміну. Не можуть козаки взятися ні звідкіль, звідкілясь вони взялись. І хтось їх виховав. В першу чергу їх виховала та система, яку вони самі створили. Дуже є цікаво, звідкіля ми продовжимо це як перехід на сучасність. Це книжка Марії Пригари «Михайлик Джура Козацький». Це історична повість. Вона саме про дітей, які були на Січі, і про те, яким чином вони виховувалися. Вона написана в пригодницькому стилі і захоплює період гетьманування гетьмана Сагайдачного, знаменитої битви під Хотином, трагічні моменти, героїчні моменти, побутові моменти, пригодницькі. Це все викладено в книзі Марії Пригари, вона була написана в 1969 році. І саме з цієї книги
нова виховна система, яка впроваджується в Україні, саме з цієї книги, назва гри ігрового комплексу «Жура» і була запозичена. Компанія «Ісрай» в рамках глобального проєкту модернізації освіти у світі надала всім українським школам і українським дітям прекрасний інструментарій створення історичних карт або карт історії. За допомогою цих карт можна створити, візуалізувати на карті всю історію козаччини, починаючи з моменту виникнення, включаючи їхні походи, їхню еволюцію, поширення і занепад. Тобто можна створити дійсно справжню історію, майже таку, як вона була, з візуалізацією, відео, карти, музика, тексти, супровід. Я сподіваюся, що ми створимо такий от історичний пласт, і він буде актуалізований в рамках одного з конкурсів, який ми проєктуємо в наступному році. Дякую, пане Борисе, за нашу зустріч.